апостолом уподобившуюся, богоносця нашого Алексія, православие возлюбившого, і народ свой поистине віки возвратившого, тим же іменем благодарного вознопієм, радуйся многомощної світила Русі Карпатськія. Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты поеси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, придите все вернее. Поклонимся святому Христову воскресению. Себо прийде крестом радость всему миру, всегда благословлящего Господа. Поем воскресение Его, распятие Его претерпів, смертью смерть разрушим. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты поеси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, придите все вернее, поклонимся святому Христову воскресению. Себо прийде крестом радость всему миру, всегда благословлящего Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпів, смертью смерть разрушим. Предварившая утро яже о Марии, и обречая камень отвален от гроба, слыша ход ангела, о світі пресносущнім сущого, с мертвими, что ищете, яко человека, видите гробные опелены, теците и миру проповедите, яко восстав Господь у мертвей смерть, яко есть Сын Бога, спасающий род человеческий. А ще его гроб снишило себе смертне, но аду разрушил еси силу, и воскрес еси, яко победитель Христе Боже, же нам мироносицам віщав і радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруя, і падшим подаяй воскресение. Во гробі плотській водіже з душею, яко Бог, в раї же с разбойником, і на престолі билися Христе з Отцем і Духом, вся ісполняє й неописаний. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, яко живоносець, яко рая красніший, воістину і чертога всякого царського, показася світліший Христе гроб Твой, істочник нашого воскресення, і нині і пресно, і во віки віков. Амінь. Вишнього священної божественної селені, радуйся, Тобою бодадися радость Богородице зовущим. Благословенна Ти в женах, єси все непорочна владичице. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чеснішою Херовим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико благословим. Молитвами святих Отець і владики нашого Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував. Христос воскресе, смерти смерти пресущего рабочего права. Христос воскресе, смерти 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 пресущего рабочего права. Христос воскресе, смерти смерти пресущего рабочего права. Слава Вышней Богу за величие лица Бога. Слава Вышней Богу за величие лица Бога. Господи, внимание нашим устам. Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Да воскресне Бог расточаться весь Его, и да выглядят свою ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает от лица огня. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Так да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Сей день Его же сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще во гробі живо дарував. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще во гробі живо дарував. Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще во гробі живот дарував. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свишнем мире спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божий и церквей, и соединение с Господу помолимся. Господи, помилуй. Посадим в храме семи с верой и благовением, и страхом ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, великому Господине Отце нашим блаженнейшим митрополитену Фрии, Господине нашему высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимой стране нашей, властях и воинстве ее, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде страни, и веры живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов и изобилие плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и в спасение их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга весь живот Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобає Тобі, всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Амінь. Сам Воскликнете, Господи, ви вся земля, пойте же імені Його, дадіте славу хвалі Його. Молитвами Богородице спаси нас. Жците Богу, коль страшна діла Твоя, во множестві сили Твоєї я служу Тобі в разі Твоє. Молитвами Богородице спаси нас. Вся земля да поклониться Тобі і поє Тобі, да поє же імені Твоєму вишній. Молитвами Богородице спаси нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Молитвами Богородице спаси нас. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу,
і Преснодіву Марію со всіми святими, помінувши самі себе і друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тобі, Господи, Яко Твоя держава, Твоє є царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков. Амінь. Боже, ущедрений і благословений, просвіти лице Твоє на неї, помилуй не, спаси не, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, а Ти, алілуя. Да познаєм на землі путь Твой, во всіх язицях спасення Твоє, спаси не, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, а Ти, алілуя. Дай сповідяться Тобі, люди Боже, дай сповідяться Тобі, люди всі, спаси не, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, а Ти, алілуя. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине, і Слово Божий безсмертен сей, і зволиво й спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Преснодіви Марії, неприложного чоловічивися, распнися же, Христе Боже, смертію смерть поправий, єдин сей святия Троїці, спрославляємо й Отцу і Святому Духу, спаси нас, спаси нас. Поки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, Пресвятою, помилуй. пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію со всіми святими помінувши, самі себе і друг друга, і весь живот на Христу Богу предадим. Тобі, Господи, Яко Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться вразі Його, і да біжать от лица Його, ненавидящі Його. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Як исчезає дим, да исчезну, Его дай Господь лица огня. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Лица Божия праведниці, да возвеселяться. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині дарував. присно віки віков. Амінь. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Прости, церковь, благословите Бога, Господа от источник из Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісучи во гробі живот дарував.
сущим сущого, с мертвими, что ищете, яко человека, видите гробные пелены, теците и миру проповедите, яко восстал Господь у мертвых, и смерть, яко есть Сын Бога, спасающего род человеческий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Аще и воров слышал еси бессмертным, но аду разрушил еси силу, и воскрес еси, яко победитель Христе Боже. Женам мироносицам віщавай, радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруй, пачем подаяй воскресение. Яко свят єси, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Єлице во Христа крестістеся, во Христа облекостеся. Алілуя. Єлице во Христа крестістеся, во Христа облекостеся. Алілуя. Єлице во Христа крестістеся, во Христа облекостеся. Алілуя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Во Христа облекостеся. Алілуя. Єлице во Христа крестістеся, во Христа облекостеся. Алілуя. І Духові Твоєму, проки милостретій, вели Господь наш, Господь просвящення моє, Спаситель мой, кого убоюся, Господь просвящення моє, і Спаситель мой, кого убоюся, Господь защититель живота моего, от кого устрашуся, Господь просвящение мое, и Спаситель мой, кого убоюся, Господь просвящение мое, и Спаситель мой, кого убоюся. Премудрость. Деяния святых апостол, чтение. Онема. Водні вони, держащуся і зцілившому хромому Петра і Іоанна, притекоша к ним всі люди, в притвор, нарицаємий Соломоном ужасні. Видев же Петр, отвіщаваши к людям, мужи израильтяни, що чудитеся осем или на ништо взираєте, яко своєю лі силою, или благочестям сотворихом його ходити. Бог Авраамові, Ісаакові і Яковль, Бог Отець наших, прославі отрока свого Ісуса, Його же ви предасти і отвергостися Його пред лицем Пілатовим, сучшу оному пуститі. Ви же святого і праведного отвергостися і спросисте
мужа убийцу дати вам, начальника же жизни убысте, Его же Бог воскресе от мертвых, Ему же мы свидетели есть мы, и о вере имени Его сего, Его же видите и знаете, утверди имя Его и вера, я же Его рады, даде Ему всю силу сию пред всеми вами и Духове Твоему. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Господь воцарися в ліпоту облечеся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ібо утвердив вселенную, я же не подвижиться. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость прости, услышим святого Евангелия, мира всем. И Духове Твоему. Иоанна святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Он мема. Во время оно приди Иисус и ученицы Его в жидовскую землю, и тут живяше с ними и крещаше, беж Иоанн крестявый, но не близселима, яко воды многие бяху ту, и прихождаху и крещаху, не обобев сожден в темницу Иоанн, быжье стязание от ученик Иоанновых с иудеями о очищении. И придоша к Иоанну и рекоша ему рави, и же без тобою он пол Иордана, ему же ты свидетельствовал иси, все сей крещает, и все грядут к нему. Отвещая Иоанн рече, не может человек принимать и ничего сожаще не будет дано ему с небесе. Вы сами мне свидетельствуете, яко рех, не из вас Христос, но яко послан есть пред Ним. Имей невесту жених есть, а друг женихов стоя и послушай его, радуется радостью. Заглас женихов, сия оба радость моя исполнися, оному подобает расти мне же молитеся. Гряды свыше над всеми есть, сей от земли есть, и от земли глаголит, гряды с небесе над всеми есть, и еже видя и слыша, сие свидетельствует, и свидетельство его никто же приемлет, приемля его свидетельство, вирова, яко Бог истинен есть. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, уснує твертий уста мої, возвістять славу Твою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос воскресе! Нині субота світла, пасхальна. Господь благословляє нам видіти, якою радістю обнімалися і були обдаровані перші християни, перші люди, які получали по вірі во Христа Ісуса благословення, ісцелення. Нині читаємо в Діяннях апостольських в 3 главі, як Петро і Йоанн йшли до церкви і увиділи, як там чоловік, рождений від матері, без можливості ходити, хромий. Його лише несли під храм, і там він чекав милостиню. І коли прийшли туди апостоли двоє,
то він такою любов'ю, вірою чекав, щось дадуть йому. Ну от Петро сказав, ми не маємо золота, срібла, але ми тобі подаруємо то, чого не мають другі люди, віруючи во Христа Господа, іменем Ісуса Христа. Вставай, хворий, і ходи. І підняли його, поклали його на ноги, прийшла сила в ноги, і він став ходити. Який був радий, який був веселий, а який був благодарний Богу, і, як ми читали вчорашній день, пішов до церкви. От яка причина. Люди йдуть до церкви, в котрих сильні ноги. А от люди, котрі подкошені, в котрих ноги слабі, подкошені, зломлені, хромі. Оті всі люди сидять вдома. І вони думають, що до церкви не ходять, тому що дуже розумні, дуже школовані, навчені. А виявляється, вдома сидять, бо в них подкошені ноги. І сатана своїх адептів добре б'є в ноги, щоб вони мали сили прийти в число ізбраних дітей Божих. А ісцілений такий був щасливий, ходив до церкви, молився, був благодарний Богу, а й не хотів од них відходити. Якщо віра во Христа дає таку силу, то я хочу бути з вами. Тут і відповідь, чому православні держаться церкви канонічної, бо церква канонічно дає силу в ноги, подкошені, невіруючі, бідні ходять, но одного разу вірою во Христа Ісуса, получають силу в ногах і сміло, і радісно скачучи, ідуть до церкви. Петро об'ясняє людям, котрі збиралися, видять чудо, і він їм каже, не удивляйтеся, мужі ізраїльські. Ви дивитеся, як будто ми щось зробили. Та то ми не зробили. Бо Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог отців наших прославив Сина Свого, Ісуса, котрого ви, ізраїльтяни, предали і від котрого одреклися, коли? Перед лицем Пілата. Даже він, чужий чоловік для іудеїв, Пілат, буквально губернатор, назначений з далекого, ненависного їм Рима. Но і тот хотів освободити Ісуса, бо видів, що по завісті його предають. Но чужий чоловік хотів освободити, а ви, ізраїльтяни, одреклися від взятого праведного. І що? Замість праведника Ісуса ви просили убійцю, просили оправдати убійцю. Оскільки раз в історії суди будуть оправдувати убійць. Оскільки і на наших очах таке творилося, що приймалися закони, котрими оправдувалися навіть убійства. Це означає, що от звідки почалося ото протистояння церкви від першого свідомого противлення волі Божої і спасительному ділу Христа Ісуса. Почому ви маєте гріх, каже апостол ізраїльтянам? Бо ви начальника жизни вбили, а Бог сього розп'ятого вами на кресті воскресив у третій день. Чому ми, апостоли, свідки? Якраз звучить текст Євангелія. Ми не просто віримо у Христа Ісуса, скаже пізніше Іоанн, богослов, а ми проповідуємо то, що виділи очі наші, чули вуха наші, і що осязали руки наші о слові жизни. Бо життя явилося в світ, і ми прийняли його. І хто став, прийнявши Ісуса, ставши дитиною Божою, став твердо на ноги і пішов путем у храм,
а через храм у вишній небесний світ. І ради віри во ім'я Його укріпило сього хромого, котрого видите, кажуть апостоли, і знайте, віра, котра в нього дарувала йому ісцілення, і сіє не тайно, а перед вами явно. І так знову звучить слово Євангелія. Віра, котра від Христа дарувала сьому ісцілення. Як нам важно пам'ятати правило, вірою во Христа Ісуса ми отримуємо дарування, отримуємо оправдання, отримуємо оту силу, щоб стати твердо на ноги. Ведь оправдання во Христі Ісусі – це є то саме, що всім людям во Христі Ісусі даруються сильні ноги, ноги духовні. І коли чоловік твердо стоїть на ногах, він починає бути способним уже трудитися на ниві духовного возростання. Вот що зробив Господь. Не так, як западні християни вірять, що Христос приніс у жертву себе Небесному Отцу і заплатив довг за нас. Як будто би Отець Небесний не пошкодував жертву Сина Свого і сказавши потім западним християнам, но тепер вже ви викуплені жертвою, робіть, що хочете, бо ви вже спасенні. Оту лож подкріплять, подхватять сектантство западное і донині твердять, доста купити в магазині Біблію, покласти під руки, пару цитат знати, і ти вже спасенний. Уви, Господь дійсно, по вірі во Христа, дарував нам силу в ногах, но потім сказав, зразу же покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Міг же казати Господь, раз ви вже іскуплені дорогою ціною, уже сидіть, лежіть, спайте, гуляйте, танцюйте, ви спасенні. Так думають сектанти. Православні чітко розсуждають. Да, Христос ісцелив нас, да, Христос підняв нас на ноги. Но далі каже, ідіть до церкви, як пішов паралізований і безногий, або чоловік нині в Євангелії хромий, і почав трудитися на полі духовного возростання. Господь не освободив нас від наших власних гріхів. Кожен з нас, як чітко заявляє у кожній майже проповіді своєї професор Олексій Осипов, що кожен з нас ісповідує свої власні гріхи, об'язаний іменно той його подвиг, котрий нас і приводить, ставши на ноги тверді віри православної, уже формувати себе будучого наслідника Царства Божого. Інтересно, що сьогодні в Євангелію апостоли сказали Іоанну Крестителю, що хто такий той самий Ісус, котрого ти представив на Йордані своїм авторитетом, авторитетом пророка, що це є Агнець Божий, котрий взяв на себе гріхи міра. Та дивися, скільки людей за ним пішло. Там на Йордані крестяться, і всі йдуть до нього. І що же сказав Іоанн Креститель? Ви самі мені свідки. Я казав, не я Христос, я лише предтеча, прийшовши перед Христом, щоб приготувати серця людей на покаяння до прийняття Месії. Но тепер Він, уже ставши на путь свого служення, і я радуюся тому, мені подобає уменшитися, бо Іоанн мав непрерікаємий авторитет великий, але передавши людям ім'я Ісусове як Месії, сказав, мені при тебе умолятися. Я свою місію виконав. Ну, а тепер почалося служення Господа Ісуса.
І додає сьогодні Євангеліє теж таку ключову фразу. Приходящий звише над всіми є, а сущий від землі, від глини, тот і від землі є. Приходящий з небес вище всіх. І що він видів, то чув, засвідчив нам, віруючим. І ніхто не приймає його свідчення, котрі уперлися, сопротивляються научним атеїзмом придуманим. Но такі люди відпадають і ніколи більше не стають на тверді ноги, бо Господь дає тільки один духовні сильні ноги. А от прийнявши Господа, свідетельствують цим, що запечатлів, що Бог істинний. Наша віра православна свідчить і про те, що Бог істинний, що Бог зійшов дійсно з небес, совершив діло спасіння, і тепер, вірою во Христа Ісуса, ми оправдані, стали на ноги. Но тепер кожному із нас предлагається покаяння і духовне возростання, подвиг поста і молитви. І пересказано в Євангелії, пам'ятайте, сатана, котрий цілий світ подкосив у ноги, починаючи з раю, нині завжди буде старатися вас, людей, православних, котрі твердо стоять на ногах, бити в ноги, тягати у розколи, в роздори, в унії, щоб вас зробити знову хромими в всьому світі, а потім і погубити. Но ви держіться. Пам'ятайте, сатанінський дух, сатана ізгоняється нічим другим, як постом і молитвою. Я совершив діло спасіння, каже Господь над вами. Я вам дав силу, ви стали на ноги, но тепер трудіться на небі Христовій, в церкві Христовій, формує з себе тіло церкви, кліточки живі на живому організмі церкви. Господи, ми повірували в Тебе, воскресшого із мертвих. Ти нам дав силу стати на ноги, подобно тому, як коли чоловіка, котрого збили із ног, він уже менше способний супротивлятися, але достатньо йому стати на ноги, він знову способний і захищатися, і помагати другим. Но найголовніше, ставши на ноги православної віри, уже з любов'ю йдуть до храму, відчувають щось таке дорогое, таке цінне, що навіть десятки мільйонів наших людей пішли в Європу, знайшли там магазини повні продукції, но церкви, храми западні, латинські, або повністю пусті, або закриті. Тисячі храмів закриті, тисячі і тисячі стали мусульманськими, тисячі і тисячі стали єврейськими, а тисячі і тисячі храмів, великих соборів католицьких стали великими ресторанами, так як пробували зробити у Києво-Печерській лаврі із трапезного храма неку кухню, де повара показували, як вони знають варити їсти, забувши, що трапезна церква не для такої трапези, а о трапезі духовній річ іде. Божа Мати, благослови нас, щоб ми, Твої діти, берегли дар Христов, дар Сина Твоєго, котрим ми стали на тверді ноги духовні, щоб вдалося нам до кінця життя нашого ніколи вже не бути подкошеними від ударів сатани, но самим держатися, своїх кликати до єдинства з канонічною церков'ю, ну а у вічності в'єдно з тими людьми, святими церкви, твердо стоящими на ногах, з такими і наслідувати вічне Царство Божоє. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Рецем всі отці душі, от цього помишлення нашого рецем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отець наший,
Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милості Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. І ще молимся. Помилуй. По Господині Отце нашому блаженніше митрополит Онуфрії, Господині наше високопреосвященніше, митрополиті Феодрі і всей во Христі братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, Бог, храни мой страні нашої, властихів воїнстві до тихоє безмолвне житіє, поживем во всякому благочестії і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. І ще молимся, братіх наших, священниці, священномонасі, і всі во Христі братстві нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, блажених преснопам'ятних святейших патерців православних, і создателей святого храма сего, і всіх прежде почигивших, отців і братях зділежащих, і повсюду православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, И еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, устранении грехов рабов Божьих, братьев и сестер прихожан, святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу українську, і збавити нас від всякого врага і супостата, серцем сокрушеним взиваєм Тебі, Господи, і істочниче любов милосердія, великодоровитий защитниче наш скоро уселиши, і милостивно помилує. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся Тобі, Господу, Богу нашому, єже услышатися, гласу молитви наше молення помилувати, рабов Твоїх, оздрави, долгоденстві її, блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної, спасительної, і оздраві високопреосвященнішого митрополита Федора, з його Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і оздраві її, рабов Божих, ніни сосродниками, исполнение прошения, о неспослании Божьей помощи и благословения, о здравии и Иоанна, Владимир, Елена, Тамары, Николай Юлии, Николай Людмилы, болящие исцеления, Ирины Мирославы, Игоря Светланки, Виктора Романа, Марины, Елены, монахини Серафима, Татьяны, Анастасии, Вазели, Виктора, Дарьи, Наталки, Его здравии, помощи Божьей, инокиня Анастасию, неспослание Божьей помощи, благословения духовного и телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, и о здравии тяжко болящей Ольги за исцеление, тяжко болящей Марии, и о здравии Иоанна с чадами внука Василия Магдалины, со сродниками, протерианна Ольги с чадами внуками, и о здравии учащейся Анны Серафимы, Иоанна Марии, отроков Марии, Дмитрия, младенца Иоанна, и о здравии благодарных Иоанна и Марии, блящего Славика, Янника Софийку, юноши Николая, о неспослании Божьей помощи, доброй доли, о здравии протерей Анна с чадами, Виктория, Николая, Дмитрия, Павла, Василиса, Вадима, Елены, Віри, Олександра, Галини, Леоніїда, о здраві Андрія в честь 80 років, о здраві Валерії, о здраві Ігоря, Марка, Леоніда, Анни, Катерини, болящого Олександра, Наталки, Владимира, болящого Олександра, Наталки, Наталії, Ольги, воїнов Владимира, Євгенія, Ніколая, Анна, і всіх наших воїнів, і всіх переселених, і всіх сущих бідах і в напастях, і в больницях лежачих, на чужині трудящихся,
і о здравії іменинника Георгія, Анастасії, Софії, воїна Йоанна, младенця Тимофея, Василя Пелагії, митрополита Нуфрія, митрополита Фьодора, соборне духовенство архімандрита Павла, Йоанна, матушки Юлії, Діонісія, Дар'я, Катерини, Олександра, Кирила, архимандрита Мефодія, Валентини, Лідії, Ніни, і путешествуючого Владимира Дар'ї, воїна Євгена Ніколая, Олександра Володимира, Ігоря, Максима, Вікторії, протеря Йоанна, протеря Дмитрія, Анни, Василія, Ксенії, отрока Максима, Оляни, Владимира, Наталки, болящої Людмили, Софії, Арсенія, Дмитрія, Йоанна, Ангеліни, Марів, Степана Марії, болящої Антоніни, Василія, протеря Дмитрія, Федора Таїсії, учащуюся Вадима Мар'яни, Дарини Олександра, Софії Дар'ї, Сергія Сергія Наталки, болящого Мирослава і Варвари, соборне духовенство Валентина Марії, Марії Анастасії Олександра, Олексія і Анастасії, Анни Каріни Мартина, Ігоря Іоанна, Екатерина Андрія і Кирила, Валентини Єлени Наталки, Олександр, Патрія Дмитрія з братії Архіма та Рафаїла, воїна Євгенія, болящої Галини, младенця Анастасії, болящої Ніни Анастасії, воїна Анатоліна, воїна Максима, воїна Валентина, воїна болящого Анатолія, Івана Наталки, Любові Віктора Андрія і оздравії болящого Євгенія за ісцелення його, болящої любові, оздравії, раби Божія, матушки Гелени, оздравії тяжкоболящого протеря Іоанна, матушки Мар'яни з очадами і сродниками, Христини Катерини, юноші Петра, оздравії, рабов Божиїх, усіх предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнилися прошения їх, не спосилай людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, лицем всі Господи, услыши і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святим и в сочестнім храме сем труждающихся, поющих предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, єси Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Милуй нас, Боже, по велицей милості Твоїй молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, упокоєння душі усопших рабов Божиїх, блаженнішого Владимира, Дорофея, Николая, митрополита Николая Американського, преснопам'ятних протея Георгія, протея Владислава, преснопам'ятного брата нашого Марка, протея Михаїла, Михайла Георгія, Тамари Владимира Марії, Віталія, Ірині Олександра, протодіакона Йоанна, Василія, діакона Йоанна, архімандрита Дормідонта, Серафіма, Василія Олександра, патріарха Ілії, і упокоєнії, преснопам'ятні Георгій, Тамара Владимира, Ксенія, Анастасія Феодота, покоєнії Єви Степана, Василія Владимира, Георгія Єви, матушки Матріони Михайла, Михайла Марії, і всіх поминаємо нами в покоєнні, поминаємо сорокаусті, і воїнов на полі брані убієнних за вірю Отечество, оєже проститися їм,
всякому прегрешению, вольному же і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якода Господь Бог учені душі їх, де же праведні покояються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Милости Божої, Царство Небесне, столення гріхові, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Подай, Господи, Господу помолимося. Господи, помилуй. Яко Ти єси воскресення і живот і покою сопша рабов Божий, і всіх поминаємо покоєнні, поминаємо сорокоусті. І воїнов на полі брання убієних за віри Отечество, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь. Помолітеся, о влашенні Господеві. Господи, помилуй. Вірні оглашених помолимся, да Господь помилує їх, Господи, помилуй. огласить їх словом істини, Господи, помилуй. откриє їм Євангеліє правди, Господи, помилуй. соєдинить і соборення апостольській церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи і сохрани їх, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Оглашенні, глави ваше, Господи, приклоните. Тобі, Господи. Дайте їсть нам і славі пречесної веколе по ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єліце оглашені, зайдіте, оглашені, зайдіте. Єліце оглашені, зайдіте. Да ніхто з оглашених одні вірніє. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрість, яка подобає Тобі, всякая слава, честь і поклонення, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, якода бо державою Твою всегда храними, Тобі славу восилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. І же на престолі первим носив. Ниже херувимы тайну образующим, иже херувимы тайну образующим, херувимы тайну образующим.
всякое ныне житейское, ныне житейское, всякое ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, ныне житейское, отложим, отложим, попечение. Господи, Отце нашого прия, блаженнічого ми зробили та Київського, і вся України, і Господина нашого Високобря священнішого Фьодора, митрополита Мукачівського, Ужгородського, священство, діяконство, монашество, келір, братію прихожу святого храма сего, вас і всіх православних християн, да помяне Господь Бог во царстві Своєм, всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Якода царя всіх подимем, царя всіх подимем, якода царя всіх подимем, царя всіх подимем. Ангельськими не видимо, дори носима чими. Алілуя. Ісполним молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. у предложених чесних дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. Посидім в храмі самі з вірою, благовіння і страхом Божий ходячого, Господу помолимся. Господи, помилуй. І збавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Нині все совершенство Ти мирне, безрічно Господа просимо. Подай, Господи. Ангела мирна, вірността, хранителя душі тілеса наших, у Господа просимо. Подай, Господи. Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просимо. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим миром мірою, Господа просимо. Подай, Господи. Християнське кончини живота нашого безболезне, постидне, мирне, і доброти та нас страшно людей, що Христові просимо. Подай, Господи. Пресвятую, пречисту, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святий помянувши, самі себе і другий весь живот на Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, с ним же благословенний си з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Мир всім. І Духові Твоєму. Любим друг друга, да єдиномислієм і сповіми. Отця і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущною і нероздільну. Двері, премудростю вонними. Вірую во єдиного Отця Вседержителя,
Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного і же от Отця рожденого прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцу і вже вся биша. Нас ради чоловік і нашого ради спасення, шедшого со небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і очеловічася, расп'ятого же за ним при Понтістім Пілаті, і страдавша, і погребенна, і воскрешого в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидячого десною Отця, і паки рядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же от Отця ісходящого, і же з Отцем і Сином споклоняємо і славимо глаголовшого пророки, воєдину святую соборною апостольською церкву, і сповідую єдинокрещення в оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Станем добры, станем со страхом, вонвем святое возношение в мире приносити. Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причастие Святого Духа, буди со всіми вами. І со Духом Твоїм. Гори імієм серця. І мами Господу. Благодарим Господа. Достойно і праведно єсть поклонятися Отцу і Сину і Святому Духу, Троєці єдиносущній і нероздільній. Обидная песня, поющая, вопиющая, взывающая и глаголющая. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнено и земля славы Твоей. Осанна во вышних благословен рядой во имя Господне. Осанна во вышних. Примите, ядите, сие есть тіло моє, еже завилами моє, оставление грехов. Пійте от неї всі, сей кров моя нового завіта, еже за многие заливає моє оставление грехов. Амінь. Твоїх, Тебі приносяще,
о всіх і за вся. І ще просто. Тебе боєм, Тебе благословим, Тебе благодарим, Твоїм святим. Поклоняюся пречистому Боже наш, і молимся, Боже наш, і молимся, Боже наш, Боже наш. Изрядно Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице, и Преснодиве Марии. Ангел вопияше, благодатный, чистая Дева, радуйся, и паки реку радуйся, Твой Сын воскресе тридневен от гроба, и мертвая воздвигнувши, любіє веселитеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня, на тебе восія, восія, ликуй нині і веселися, Сіоне, ти же чистая, чистая красойся, Богородице, ого, восстании рождества Твоего, рождества Твоего, рождества Твоего, рождества Твоего. Первых, помяни Господи, Господина и Отца нашего, ну преображеннейшего митрополита Киевского и всея Украины, и Господина нашего Феодора, высокопреосвященнейшего митрополита Мукачевского и Ужгородского, их же даруй святым Твоим церквам, в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих Слово Твое я истины. И во всех, и вся, и вся, и всех, и вся. Нужно едиными уста, единым сердцем, славить и воспевать и пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И с Духом Твоим. Все святые помянувши, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Принесенных, освященных, честных дарей, Господу помолимся. Господи, помилуй. Якоду человеку любит Бог наш, прими во святые пренебесные мысли свои жертвы, негуню благоуханию духовно вознеспосли нам божественную благодать и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякой скорби,
гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Не всего совершенно, свято, мирно и безгрешно, у Господа просим. Подай, Господи. Мирно, верно, наставника, хранителя, душителя наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови, у Господа просим. Подай, Господи. Учи время живота нашего в мире и покаяние скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего, безболезный, постыдный, мирный и доброго ответа на страшном судище Христове, просим. Подай, Господи. Святые веры, причастие Святого Духа и спасившие сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Исподоби нас, Владыку, с дерзновением неосужденно смейте призывать и Тебе, небесного Бога Отца, и глаголать. Отче наш, же еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас свої скушення, но і збави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Мира всім. І Духові Твоєму. Глави ваша, Господи, преклоните. Тобі, Господи. Благодатью и щедротами, и человеколюбие рода Сына Твоего, с ним же благословен, если со пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Помним, святая святыма. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. Ті
істочника безсмертного, вкусите тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного, вкусите. Алілуя, алілуя, алілуя. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, Ісущим во гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, Ісущим во гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, Ісущим во гробі живот дарував. Под страхом Божиим и вірою приступите. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, Ісущим во гробі живот дарував. Вірую, Господи, исповедую, яко Ты есть истину Христос, Сын Бога Живого, пришедший в мир грешный спасти от них же первое, смазывающий веру, яко сей самое пречистое тело Твое, сей самая честная кровь Твоя, молюсь, об Ты помилуй меня, и прости мне прегрешения мои, вольное и невольное, еже словом, еже делом, еже ведением и неведением, и сподобием неусужденно причаститься пречистых Твоих тайн, в оставлении грехов моих же извечную. Вечери Твоей тайны, Сыне Божий, причастниками прими, небо врагом Твоим тайну повинен лобзань Ты дам, яко Иуда, яко разбойник исповедуйте, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем. Да не усудили в осуждение будни причащения святых Твоих тайн, Господи, на исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного, вкусите тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте,
Боже, люди Твоя, і благослови достояние Твоє. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Прости, приемше божественных святых, пречистых, бессмертных, небесных и страшных, ждурящих Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Поступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. День весь совершен, свят, мирен и безгрішен, и спросивши самі себе, и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко дыси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Амінь. С миром и зайдем. У імені Господь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословляй, благословлящийся Господи, і священниця уповаючих, спаси людей Твоїх, і благослови достояние Твоє, исполнение церкви Ти сохрани, освяти любящих благолепие дому Твоего, Ти тих воспрослави божественною Твою силою, і не остави нас уповаючих на Тя мирові Твоєму даруй. Церковь Твою священника воинствую всем людям Твоим, яко всякое деяние благо, всяк дар совершенствуешь Отца світу. Я Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе Боже наш, хлібе ангельський, хлібе жизни вічної, сошедий вічного живота, сошедий з небесе, напитави нас во світле сія, дні пищу духовною, Твоїх божественних благодеяний, тридневного ради спасительного воскресения, презри ныне, смиренно молим Тя, на мольбы благодарения наша, яко же благословились и 5 хлебов в пустыне, и ныне благослови хліб сей,
якода всі вкушаючи од Нього тілесного душевного благословения и здравия сподобиться, благодатью и щедротами Твоего человеколюбия, Ты боишься освящение наше, и Тебе славу воссылаем, с обезначали Творцем Всесвятым, и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Иисусе, сладчайший, спаси нас. Ісусе, сладчайший, спаси Пресвятая нас. Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. І нині присно, і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молим Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о здраві, долгоденстві, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Федора, соборне духовенство, соборний православний наш народ, воїнів переселених, всіх сухих бідах і в напастях, і о здраві, і долгоденстві, всіх предстоящих молящихся, і сповідавши, причастивши, і всіх наших людей, торжественно завершуючих святую седмицю пасхальною, радостю духовною, радостю спасения, і о здрав'ї всіх просящихся на молитву церкви, і поминаємих нами, благодаттю і щедротами сполодився прошення їх, не спосилай людям нашим, дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения Дух Христов, покору Божия Матери, лицем всі, Господи, услыши, і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Величаєм Тя, живодавче Христе, нас радиво Отчечого, і з собою вся воскресившего. Долгоденственное мирне житие, здравие и спасение подай, Господи, всім поминаємо нами о здравії, предстоящим молящимся, з радостю великою причащающихся в пасхальні дні сія. І всім поминаємо о здравії, і воїнам, і переселеним, і всіх просящих на молитву церкви. І сохрани, Господи, на многое и благое літо Христос воскресе. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Усіх вас поздравляю з завершення святої світлої седмиці. Всі церкви сьогодні причастилася, воздає дань славі Божій. Період пасхальний ми причащаємося без поста, без якихось других умов раді Пасхи. Так се причащали в старі древні часи наші перші християни. Звісно, ми тепер не можемо так, бо життя сложно є, суєта напасть, соблазнів тільки много, а тому церква предложила у боротьбі з цими соблазнами завжди, аби не упасти своїх крепких ног, завжди мати готовність покаятися, якщо зробив помилку, виправитися, сповідь використати так, як коли використовуємо душ, коли чоловік дуже-дуже погрязнився, так і наша ісповідь вертає нас у норму. Чоловік упав,
покаявся, піднявся. Того не мають западні християни або втратили той дух і повністю не мають того сектантства, протестантства цього світу, котрі повністю відмовилися від того, що їм уже, протестантам, не треба каятися. За чим? Ісус їх ісцелив, спас їх, Ісус за них ся вдав на жертву, вони іскупленные, спасенные, і все. Увы, это трагічна частина доктрини протестанства, котра, звісно, виходить такою обрізаною із западного латинського учення о спасенні. Учення православне о спасенні – то принципіально, вони як будто би другий світ. Коли ми дивимося, як дивляться на релігію Христову западні християни, думаємо, а взагалі-то вони християни? В одній з моїх проповідей, за котру мене судять, я сказав, люди наші пішли в Європу, не знайшли християн. Мало того, що на Різдво Христово там придумав їм сатана не просто колядувати, як у нас, а ходити непрестанно по супермаркетах та купувати рождественські подарки. Кому? Які? Причому то й Рождество з вашими покупками? Все одно така ніяка приманка, щоб людей вивести з церкви, і замість того, як у нас у православних великолепні служення, постні, церковні, а в них непрестанно є хождення по супермаркетах, купувати рождественські подарки. Причому слово «рождественські» упоминається без упоминання Христа. В моєму судебному ділі це мені поставлено у вину, бідний слідчий із прокурорами і з тими експертами. Не церковно є повністю все, не віруючи, аж удивляюся, деколи, як ото може в наше время людям карних органів бути такими невіруючими, безбожниками, нецерковними, а так се обіжають. Чого ви їх обзиваєте? Ми не безбожники. Які не безбожники? На якому основанню не безбожники? До церкви не ходять, Богася не молять, поняття про сповідь і причастя не мають. І вдруг ми їм сказали, ну точно такі і западні християни. Люди пішли там глядати, християн не є. Церкви позакривані, другі ресторани, кафе, треті юдейські синагоги, треті мусульманські мечеті. А де? А де западне християнство? А воно, бідно, і розсипалося під ударами сатанінських правил. От чому, може, Бог так дав, що мільйони наших людей, хоча, звісно, то тяжко, але вони пішли до Європи, мало обновити Європу. Тепер у Європі наші люди трудяться, але ведь там вони і моляться, і бідну, безпомічну, бездуховну Європу наш народ духовно підтримує, щоб Бог милував. І тут ту Європу, так ся розхвалила, давно колись була християнська, хвалилася тим, нині пустир, пустиня Сахара, в котрій мало де чути голос молитви. А ми це предупреждали, святі отці говорили, западне ісповідання, втративши поняття о православному ісповіданні, о православному спасенню, вони втратили і наробили много проблем, много помилок. Потім і справляє їх помилки протестанти, наробили много помилок. А в основному протестанти були німці, а потім у середі протестантів, вдумайтеся, много хто хоче в то вірити. Іменно в середі протестантів появилися Маркс, Енгельс, котрі создали учення безбожное, сатанинское, но копируя православное учение. Вот чим закончився протестантизм. Ви нині у Америці маса протестантів
видя безсмисленність їхнього учення, йдуть до православних. Но ті, котрі прийшли, добре, а ті, котрі не прийшли, повний розвал, повне нерозуміння, що відбувається. Релігія, якщо ложна, катастрофа неминуема. Прето предупреждали нас предки. Я вспоминав у свого діда, який пішов з Америки і прийняв в Америці православ'я. Він, коли туди попав, та казав, Боже, який то світ. Та дома не можна було пікнути за православ'я. А ти хочеш, іди до церкви православної. І він там, от і вернувся православний. Що перше зробив у селі? Перед церквою поклав красний православний крест. Звісно, в той час ще не було такого фанатизму антиправославного серед людей тих. Но у будь-якому випадку усі виділи, брали з нього приклад. І в будущому дуже скоро все село стало православним. Як би не було, але важливо бачити ще одне, що нам Бог дарує в кінці тижня світлого. Ми причащалися кожен день, так, як перші християни, з такою ж радостю. Господи, подаруй нашим людям таку радость і на будущі дні, щоб Бог дав силою молитви нашої, аби ся остановила війна, щоб створився в нашій Україні мир, щоб можна було хоч щось конструктивно добре зробити. Несіть благословення в свої дома. Мир вам і від Господа. Благословение Господне на вас, то благодатью человека любием, всегда на ней присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященнейший владико, благослови. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Ісуще в гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ. Ісуще в гробі живодару, істинний Бог наш, молитвем пречистої своєї Матері, а тих славних сихвальних апостолів, святителя Іоанна Златоустого, святих праведних богоцевиків, мани всіх святих, помилуй ти, спасет нас, яко благ чоловіка любеця. Амінь. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскрес! Отець Іоанн, ще 3 рази. Христос воскресе! Воістину! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскрес, ликуйте нині, що в славі з гроба Він восстав, конець приніс земний провині, і смертію Він смерть поправ. Великдень день, той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес. Великдень день, той день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес. Кому давати? Так, роздавай. Так, ну. Тільки що ми розділили артос. Тихенько, якщо можна, не беріть много, а тихенько йдіть, не туди подальше. Акуратненько, туди збоку йди. Вийди туди всередину і розбирайте по кусочкові. Не спішіть, ми ще маємо. Акуратненько. Хто одійшов, прийняв, одійдіть. І з Богом.